Всім привіт, дякую, що ви зі мною, а на черзі в нас Валі Пікс. У жанрі скалелазання домінує боротьба. Тиск, коли ти кидаєшся з одного трюму в інший. Все проникаючий поклик безодні, що постійно розширюється внизу. Спалах страху, коли рука вислизає. І наступне розчарування, коли мотузка безпеки натягується. За умови, звичайно, що вам спочатку запропонували його. Якщо це не фізичний стрес від гри, то це битва розуму, керована розповіддю. Сама гора майже завжди є певною формою незламного психологічного заступника. З іншого боку, Валі Пікс блаженно байдужий, занадто зайнятий підриванням антропоморфних жаб, буквально упакований вибухівкою, щоб хвилюватися про прецедент. Ласти приземляються із задовольняючим, але абсолютно нешкідливим стуком. Якщо запуск промахнеться. Це досвід скалелазання, який дивовижно віддає перевагу наручним годинникам і реактивним ранцям, що трішки викривляє час, а не традиційними мотузками. Гофри та схили на шахті візки, що мчать уздовж скелі та чергуються світлофорні трюми, які можна схопити, лише коли вони освітлені, весь час прагнучи акуратно підмістити більшість традиційної фізики під кили. Це дивовижно невимушений і безтурботний підхід настільки, що вас можна пробачити за припущення, що верхи в долині – це не стільки підйоми, скільки барвиста колекція симуляторів вертикальної ходьби. Однак у той час, як вільне використання різноманітних альпіністських гаджетів більш ніж здатне повністю демонтувати та зневажати більшість вершин, тих, хто воліє піднятися на самоті, чекає чималий вибір коротких, але справді грізних сходжень, які визначаються послідовно придуманими різноманітними і чіткими маршрутизаторами. Скалелазання безсумлівно є центральною частиною дебютної назви розробки Top Club. Хоча це далеко не все, на що ви будете витрачати час. Доречно, дно долини таке ж життєво важливе, як і найвищі піки, де розміщено наповнений мініатюрний відкритий світ, наповнений швидкими квестами, кумедними міні-іграми та практично всіма видами колекційних речей, які тільки можна придумати. Незалежно від того, чи то стіна для скалолазання з 15 захопленнями, чи різноманітні втрачені предмети та випадкові роботи, які зазвичай вирішуються ледве за сотню кроків від того, звідки вони починаються. Тут насправді немає нічого такого, на що нікому не знадобиться більше хвилини. Але це також не те, на що ви хотіли більше витрачати часу. Це карнавал низьких ставок і швидкоплинних задоволень, який переносить вас від однієї чудової маленької розваги до іншої. І ідеальне місце, щоб охолодитися між найважчими підйомами долини. Ваша мета в долині дещо менш химерна, але не менш переконлива. Ви тут у справах, і вам доручно встановити радіомережу на вершині кожної з 11 гір для передбачуваної користі населення внизу. Робота, яку ви виконуєте не лише для короткий перепочинок від міського життя, а також шанс піти стопами свого давно зниклого батька, шукаючи відповіді, поки ви закінчите місію, яку він розпочав багато років тому. Звичайно, його доставка набагато менш жорстка, ніж я, можливо, роблю це. Однак від колекційних поляроїдів, які поступово і нелінійно з'єднують його минуле та підрозділи корпоративні кроки, пов'язані з його зникненням до шепоту до його спадщини серед тих, хто знав про нього. Ця оновлена таємниця вся дужча в долині та, і, чесно кажучи, набагато захоплююче, ніж це має право бути на неї. Заключні думки на рахунок цього. Це дрібниці, які визначають Валі Пікс привабливим, оптимістичним саундтреком, який наповнює кожну мить, дурний гумор у кожній взаємодії, маленькі плато на скелах гір, які вловлюють багато злісніших падінь. Чорт забирай, навіть те, що ти можеш швидко прибрати білизну людей за цілий день. Маленька винагорода, просто працюйте таким чином, яке неможливо повністю виразити словами. Валі Пікс – це атмосфера, цілком згуртована та блискуче виконання бачення. І цю гру я вам задоволення рекомендую. Дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. І всім добра. Бувай!